Всім привіт! Зробив ось перший етап виковування наплічників. Да, виглядає трохи дивно. І зараз ми розберемось, а наскільки ж розтягується матеріал, коли ми його вибиваємо на ось такій ямі. Бачите, у мене дуже нехитра приспособа, просто труба. Вже вона живе у мене років 10. Тупо яма. Ось таким молоточком ви берете, б'єте сюди, виходить розтягування. І найголовніше питання, яке виникає, коли ви там починаєте щось таке робити, як зробити викрійку, як спрогнозувати, наскільки розтягнеться, щоб не робити зайвої і лишньої роботи. І здається, буде зараз спойлер, що зараз я собі наробив дуже багато зайвої та лишньої роботи. Ось це викрійка, яку я зробив на минулому відео. Але потім я подумав і вирішив трошки збільшити її. Бо мені щось показалось, що я зараз мало зроблю. Потім, всю цю роботу викину, ну і вон нафіг. Краще зроблю трохи більше. Бачите, я додав трошки ось тут. Трошки більше взяв. Получилось ось такі заготовочки. І зараз ми заміряємо і будемо знати, наскільки розтягується сталь від виковування. Якщо хтось пропустив, зараз я роблю наплічники зі Skyrim Dawnguard. Так, ось наша деталька. Вона була ось такою, пласкою. І наскільки ж у нас розтягнулося? Довжина 37, а так у нас 28. 31. 28 перетворилося у 31, а 37 перетворилося в 40 з половиною. Так, трохи вимкнули світло у нас. Ну да ладно. Спробуємо підрахувати у процентах. Наприклад, 28 і 31 розтягнулося ось таким чином. Так, щось я тут трошки заплутався, як рахувати. Як рахувати проценти? Так, пробую ще раз. Було 28. Тобто беремо 100%, ділимо на 28 см і отримуємо, що 1 см це 3,5%. Потім помножуємо на 31, це те, що отримали. І бачимо, що у нас вже 110,7%. Тобто збільшилося на 10,7%. На 10,7%. А якщо у нас тут 37-40, беремо знову ж таки 100%, розділити на 37. Так. І дорівнює, і помножити на 40,5. Отримаємо 109%. Тобто на 9,4% збільшилася ця довжина. На 9,4. Приблизно 10, да? Ну, в принципі, 10% від 37 це 3,7 см. Ну, здається, сходиться. Ой. Якщо я помилився в цій формулі, напишіть, яку формулу треба використовувати, щоб вирахувати, на скільки процентів збільшується довжина або ширина заготовки. Бо я тут щось заплутався. Так, довжина цієї поверхні, ось тут, складає, зараз ми заміряємо, раз, потім іде сюди, потім іде сюди і потім іде сюди. Угу. Складає 29 з чимось. 29. А у нас 31. Бачите, вже більше. Більше на цілих 2 см. Тобто з кожної частинки мені тут треба зрізати по сантиметру.
Ну да. Виходить, що... Мабуть, да, ця була замала, а ця була завелика. Тобто мені треба було десь тут от брати. Бачите, дуже важливо, коли у вас є нормальна пристріляна викрійка, коли ви починаєте робити щось нове. Бо є важливий нюанс. Далі мені буде, чим більший у мене цей край, тим складніша буде у мене робота, довша, в геометричній прогресії. Тобто, не так, що, казалось би, там, сантиметр, нічого страшного. Мені це плече треба зараз, воно ось так у мене буде, да? Воно буде ось так у нас накидатись. Ладно, ось так. Ладно, отак покажу. Треба загинати туди. Тобто, мені треба оцей краєчок тягнути в цю сторону. І отак розвертати. І чим він довший, тим довший шлях цей край повинен пройти. Значить, мені треба більше працювати. І це не дуже гарно. Хоча я можу зараз, на цьому етапі, зрізати зайве і зекономити свої сили. Можливо, я так і зроблю. Наступним етапом роботи буде райзинг. Ця деталь товщиною 1,5 мм. Марка сталі 30 ХГСА. Ось воно сюди у мене буде. Бачите, таке величеньке, да? І ще навколо тулуба треба його так загнути. Ну, здається, непогано. Прикол. Так, доведеться попрацювати трошки без світла, але це можливо, бо мені треба пропан та кисень, він працює без світла, молоток, він теж працює без світла. І трохи світла в мене є ось тут. Я відкрив просто ворота у себе. Аж дивіться. Опа. Трохи засвіч. А воно прям звідси, прям з майстерні видно, як вони там сидять. Лелеки. Ось така форма після райзингу. Нагадаю, що воно було ось таке. Бачите? Стало гостреньке. Я думаю, що мені треба ще раз, а може два, пробігтись це все зігнати. І вже буде якраз нормальна форма. Ось так воно виглядає зараз на мені. Я зараз без стьоганки. Коли я буду в стьоганці та з корпусним обладунком, то, звичайно, я буду ширше, більше. І на голе тіло не приміряють. Чи змінилась площа нашої заготовки після райзингу? Зараз перевіримо. Так. 31,5. Скільки там було? 31, здається, було, так? Да? А тут у нас 40,5. Ну, майже не змінилося взагалі. Трошки тут розтягнулося, а тут, як було 40,5, так і залишилось 40,5. Угу. Ось така цікава інформація. Так, а ви мені скажіть, чи не буде вам шкодити контент, коли я просто на лайв-каналі розказую, не показую, що я там роблю, як на основному каналі, да? А просто розказую і коментую свої етапи роботи, бо мені, якщо чесно, хочеться робити і викладати більше відео, а на основний канал це не контент. Ну ви знаєте чому, якщо ви бачили основний контент мій. Тому напишіть, чи не буде це шкодити, чи не буде це для вас спойлерами там, або якимись такими моментами, що вам хотілося б до самого кінця, щоб робота була доведена, а потім вже ви все разом хоп і подивились. Десь тут бродить лелека. У мене тут, зараз, секунду. Де
щось прилетіло. Ну-ка зараз. Чуєте? І там бродять. А що вони роблять, блін, то? Капець. Що вони там роблять? Падлюки, блін. Вони щось тут жруть. Я думав, це лелеки. А це сороки. І так гупаю своїми лапами, блін. Ніби здорова лелека.